Час, проведений у горах, змушує забути про буденні клопоти та із захватом спостерігати за величчю природи. Однією з найвищих вершин Тячівщини є гора Апицька, висотою 1512 метрів. Вершина цікава тим, що не належить до жодного гірського хребта. Назва гори походить від румунського слова «апа», що означає «вода». Звідси відкриваються заморочливі краєвиди, а кришталево-свіже повітря бадьорить та додає енергії. Апицька є дуже популярним туристичним маршрутом не лише в нашій громаді, але і по всьому району. Оскільки це одна з найвищих вершин Тячівського району, то туристів тут вистачає. До Апицької ведуть кілька шляхів. Один із здобового, інший з Калин, який проходить через Рахівський район, а ще один є через Красну. Однак у зв'язку з тим, що дорога із Дубового не дуже якісна, то більшість туристів все-таки їдуть через Калини, через Орсак, так зване урочище. Наразі закарпатські екскурсоводи організовують піші походи на Апицьку. Сходження на водяну вершину пропонують гостям і туристичні комплекси на території громади. Мальовничі панорамні краєвиди зачаровують мандрівників не тільки з усіх околиць, а й з-за кордону. Місцеві жителі від малого до великого теж полюбляють відпочивати на високогір'ї. Свіже повітря тут таке, що не надишишся. Це правда. Тишина. Далеко від такого суматохи, від світа, у нас який світ тепер дуже швидкий, дуже всі спішать, а ніколи то не успокоїться. А сюди прийдуть, тут все забувають, тихо сядуть, поговорять. Заробітчанин Василій з села Ганичі каже, з 12 років не уявляє відпочинку без просторів Апицької. Яфуни, ліси, грибів є, коли сезон. Красиво дуже, бачите, видно всі села. Красне село видно, Ганичі, Калини. Все видно. Туристів дуже багато всяких буває на моторках. Звідки дуже приїжджають? Багато. Всюди, з України, з Чехії, навіть в нас бували туристи. Пішоходи. Оскільки частина вершини знаходиться на території Дубівської селищної ради, і саме звідси стартують туристичні маршрути, у громаді працюватимуть над тим, щоб популяризувати вершину та розвинути супутній туризм. Селищна рада працює над тим, щоб розвинути туристичний потенціал Апицької. Плануємо промаркувати маршрути від Дубового до Апицької. Це не тільки піші маршрути, це і веломаршрути, і автомаршрути. Схили гори Апицька вкриті черничними плантаціями яфин. Тому цю дику ягоду обрали символом Дубівської громади. До Дня Незалежності в селищі планують провести колоритний фестиваль «Яфина Фест», щоб презентувати місцеві туристичні та гастрономічні фішки. Яфина – це буде основний інгредієнт цих страв, а також наші сировари представлять свою продукцію. Підприємці, які займаються в харчовій промисловості, також запрошені на фестиваль, і вони будуть готувати кондитерські чи інші вироби зі складовою частиною яфиною. У Дубовому переконані, територіальна громада має потужний рекреаційний потенціал, який за умови ефективного використання може стати джерелом додаткових надходжень до місцевого бюджету. Тож розвиток туризму тут серед пріоритетів.